Така ситуація із дорогами стримує залучення до села інвесторів, гальмує розвиток туризму у районі, оскільки мандрівникам досить складно дістатися до баз відпочинку, що знаходяться на території сільради. Обіцянки, що у 17-му році дорога буде робитися. Та треба робити, тому що на території сільської ради діють туристичні бази. Є таке озеро Віта, якщо чули, це є база Дельвець у верхньому стані. Приїжджають туристи за поганої дороги. Люди постійно питаються, чи буде ремонтуватися, чи не буде. Сільський голова каже, деякі ділянки дороги входять у комунальну власність села, а деякі знаходяться на балансі служби автодоріг у Закарпатті. Дорога основна Іски Верхні Студени, протяжність якої є 10 кілометрів, на балансі служби автомобільних доріг у Закарпатській області. Цю дорогу мала би робити ремонт і служба автодоріг. Пан Олексій у Верхньому Студеному народився, каже, за своє життя пам'ятає, коли цю дорогу ремонтували і коли цей же ремонт із часом псувався. Погана дорога, треба ремонтувати. Сільський голова каже, дорога побудована ще у 70-х роках. За цей час одного разу її ремонтували капітально, відтак тільки латали ями. У Верхньому Студеному провалився у 2007 році частина капітальний ремонт, але зараз там вже дорога розбита. Дорога дуже у поганому стані, потребує ремонту. Я неодноразово звертався по цих питаннях у різні інстанції до начальника служби. Тут ніхто мені не відмовляв у тому, що дорогу не потрібно робити. Сказав, що буде дорога робитися. Просто у цьому році якби немає коштів. Коштів у бюджеті села, звісно, не вистачає, тому було б дуже добре, якби із ремонтом допомагала і служба автодоріг Закарпаття, зізнається голова села.